Господи Ісусе Христе, дякуємо Тобі за покликання апостолів. Благодаримо Тебе, бо на камені їхньої віри і визнання Ти вибудував церкву люду Божу, який по всьому світі Тебе славить і прославляє. Даруй і нам, Твоїм учням, Твій мир та Святого Духа, щоб з пошаною і вдячністю ми могли слухати апостольських повчань, з відданістю їх прийняти та перейнятися ними. Сподоби нас слухання слова і будування нашого свідчення віри на ньому. Хай і в нас повториться досвід первісної церкви, яка з запалом перебуває у присутності апостолів, надихаючись їхніми словами. З книги «Діянь апостолів». В тих днях Филип опинився в Азоті і по дорозі звіщає Євангелії всім містам, аж поки не прийшов у Кесарію. Савло, іще дихаючи погрозами та вбивством на господніх учнів, прийшов до архієрея і просив у нього листів у Дамаск до синагог, щоб коли знайде яких чоловіків і жінок, що стримаються цього визнання, привести їх зв'язаними в Єрусалим. Коли ж він був у дорозі і наближався до Дамаску, зненацька засяяло навкруг нього світло з неба, і він, впавши на землю, почув голос, що говорив до нього: «Савле, Савле, чому мене переслідуєш?» Він спитав: «Хто ти, Господи?» Той сказав: «Я Ісус, якого ти переслідуєш. Встань, іди в місто, і тобі скажуть, що маєш робити». Мужі, що йшли з ним, стояли онімілі з дива, бо вони чули голос, але не бачили нікого. Став Павло в землі, і хоч очі його були відкриті, він нічого не бачив. Взяли вони його за руку і ввели у Дамаск. Був він там 3 дні невидючим, не їв і не пив нічого. Був же у Дамаску один учень на ім'я Ананія. Господь сказав до нього у видінні: «Ананія». Той озвався: «Ось я, Господи». Господь сказав до нього: «Встань та йди на вулицю, що зветься Простою, і шукай у домі Юди Тарсянина на ім'я Савло, що он він молиться. І бачив Савло у видінні чоловіка на ім'я Ананія, який увійшов і поклав на нього руки, щоб він прозрів. Ананія відповів: «Господи, я чув, як він від багатьох про того чоловіка, скільки зла він учинив твоїм святим у Єрусалимі. Та й тут він має владу від архієрея в'язати всіх, що взивають твоє ім'я». Але Господь сказав до нього: «Іди, бо він для мене вибране знаряддя, щоб нести моє ім'я перед поган, царів і синів Ізраїля. Я бо йому покажу, скільки він має терпіти за моє ім'я». Відійшов Ананія і, увійшовши в дім та поклавши на Савла руки, мовив: «Савле, брате, послав мене Господь Ісус, що з'явився тобі в дорозі, якою ти йшов, щоб ти прозрів знову і сповнився Святим Духом». І вмить, немов луска впала йому з очей, і він прозрів, і встав, і охрестився. Прийняв потім поживу, покріпився. Коли сьогодні уважно слухаємо євангельського читання, звертаємо увагу на одну дуже важливу деталь євангелиста Йоанна. Слова Ісуса Христа ніколи не залишають своїх слухачів пасивними. Тобто завжди, торкаючись серця, шукають відповіді. В одних це буде позитивна відповідь, ти стаєш його учнем, приятелем. В інших це є полеміка, ненависть, гнів, бунт. Тобто Слово Боже завжди є скероване до нас самих, не до когось, не до того, хто поруч. Коли його слухаємо, не слухаємо Слово Боже для когось, хто є біля нас, слухаємо для нас. В діяннях апостолів сьогодні завершується читання 3 дієсловами, тобто дії, яку Савло зробив, коли прозрів, тобто коли зустрів особисто Господа. Важливо нам також собі пригадати в цей пасхальний час, коли дякуємо Богові за дар хрещення, за те, що ми є в ніч Пасхи, і ми разом з ним перейшли
до нового життя, вмерши для гріха, а живучи як нові люди. Тобто йдеться після особистої зустрічі з Христом. Павло відбуває ці там три дії, три дуже важливі дії. І вмить, немов луска впала йому з очей, він починає бачити і каже, він прозрів. Тому таїнство хрещення і миропомазання, Євхаристії, коли приймаємо в дитинстві, називається таїнством просвіщення. Ми також, нам наново відкриваються очі, щоб бачити так, як Христос. І далі каже, але це просвідчення не є тільки для того, щоб бачити по-новому, є для того, щоб не стояти більше в місті. І далі каже автор Лука, автор книги «Діянь», і він прозрів, і встав, і охрестився. Тобто встав означає, вже був готовий іти, і охрестився в ім'я Ісуса. Бо хрещення – це і знак нашого вибору. Обираємо Христа для того, щоб разом з ним іти шляхом. Ще інший цікавий момент у сьогоднішньому читанні, в цьому восьмому розділі книги «Діянь» – це назва, як Савло, як фарисеї, книжники, як старшина в Єрусалимі називають перших християн у Єрусалимі. Знаємо, що ім'я християнин – це ім'я, яке береться з Антіохії, з грецької мови, від слова «Месія», «Христос», тобто «Месіяни». Натомість у Єрусалимі християн називали тим, хто слідує тих, хто слідує іншим путем, шляхом, який вказав Ісус. Наш переклад каже ті, хто слідують іншого визнання, але йдеться про шлях, тому що Христос нам показав шлях, яким іти. І на цьому шляху шукає кожного з нас. Через Филипа проповідує, як Савла навертає. Когось Господь кличе і відповідає безпосередньо, а когось, щоб відповів Господеві, навіть проходить через болючий досвід – упадку з коня. Бачимо також роль Ананії, чоловіка Божого, який молиться, Павло після зустрічі з Христом молиться. І ще слова Ісуса. «Савле, Савле, чому мене переслідуєш?» І цікаво, що Савло ніколи не зустрів Ісуса. Ісус міг би сказати, чому переслідуєш моїх учнів, чому переслідуєш моїх послідовників? А Ісус каже, чому мене переслідуєш? Тому що Ісус через хліб життя, який ми приймаємо, хрещення, яким ми хрещені, стає одним з нас, стає в нас. Тому утотожнюється, не тільки ми утотожнюємося з Ісусом, але Ісус утотожнюється разом з нами. Чому мене переслідуєш? Хто ти, Господи? Я Ісус. Господи Ісусе, дай нам відваги пам'ятати, що не тільки ми є Твоїми, але і Ти є нашим, нашим Господом життя. Ти є нашим хлібом, який нас живить в часі нашого шляху крокування за Тобою. Допоможи нам пам'ятати і бути відважними, не боячись бути добрими свідками Твоєї благої вісті. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.